Добрий вечір. З 1 по 30 вересня у Запоріжжі триває голосування за проекти громадського бюджету Запоріжжя 2019 року. Які проекти беруть участь у конкурсі, як обиратимуть переможців та розподілятимуть 10 мільйонів гривень? Про це сьогодні у темі дня на UA Запоріжжя. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за мову жестів Галині Воротнікові. Нагадую, що долучитися до нашої розмови можете за телефоном 239-02-19 у коментарях в Фейсбуці, а також на нашому сайті дивитися прямий ефір нашої програми. Вітаємо у нашій студії Катерину Акулу, голову Координаційної ради з питань громадського бюджету міста Запоріжжя. Добрий вечір, пані Катерино. Нагадаємо, що з 1 по 30 вересня у Запоріжжі триває голосування в інтернет-порталі «Громадський бюджет Запоріжжя», а з 2 по 30 вересня можна проголосувати у райдержадміністраціях міста по буднях з 9 до 18, маючи з собою паспорт із зазначенням реєстрації міста Запоріжжя. Наголошую на тому, що голосувати за громадський бюджет Запоріжжя, за його проекти можуть тільки жителі, які прописані і мають реєстрацію у місті Запоріжжя. Пані Катерина. Щодо цього так, відразу уточнення. Можна. У нас трошки унікальний громадський бюджет з цього приводу, тому що не тільки ті, хто мають реєстрацію постійно в місті Запоріжжя, але і ті, хто мають тимчасову реєстрацію в місті Запоріжжя, ті, хто постійно працює і має з собою довідку з роботи, або постійно навчається і має довідку про навчання, також можуть проголосувати за проєкт громадського бюджету. Дякую, пані Катерина, за уточнення. Просто це інформація саме з сайту Запорізької міськради, тому ми, посилаючись на Запорізьку міськраду, розширили. Так, ми говоримо про це постійно, тому що це важливо. Членами громади не є тільки зареєстровані особи, але й ті, хто беруть активну участь в житті громади. Тому вирішили саме таким чином, ми надали можливість голосувати майже всім. Пані Катерина, а скільки заявок на сьогоднішній день вже подано? Подано було 147 заявок, і вони були відпрацьовані Координаційною радою з питань громадського бюджету на предмет відповідності положення в першу чергу, тому що є певні обмеження щодо території, вона має бути загального користування, щодо того, що проєкт може виконатися за кошти громади, тому що де інколи, наприклад, земля не належить громаді, вона в приватній власності, а люди не знають про це і тому подають проєкти. Або інші питання, ну, наприклад, вже дана тема включена в бюджет міста, бюджет розвитку міста, тому дублює, і також такі відмови були. Окрім того, всі проєкти були відправлені остаточно на опрацювання виконавчим органам влади, розпорядникам коштів, які будуть виконувати ці проекти. І вже після того, як вони дали свою оцінку, 90 проєктів на сьогодні вийшли на голосування. Пані Катерина, які умови цього року висувалися до проєктів? Ну, по-перше, у нас є дві важливі зміни. Ми заклали обов'язково, і про це навіть є в самій заявці помітка, 10% на проєктну кошторисну документацію, якщо вона необхідна, тому що за минулі роки вже зіткнулася з питанням того, що потім не вистачає коштів на реалізацію саме за нестачі їх на проєктну кошторисну документацію. Також 10% ми заклали обов'язково для всіх проєктів на інфляцію, тому що ми розуміємо, що цьогоріч ми голосуємо, але переможці будуть лише в наступному році виконувати ці проекти. І проекти-переможці найчастіше якраз потерпають від інфляційних змін за рік, які відбуваються, поки проходять всі тендерні процедури, виділення коштів і таке інше. Тому ми врахували ці аспекти, і цьогоріч є такі от певні зміни. По-друге, ми обов'язково зараз вимагаємо до самої проектної заявки додавати креслення, розрахунки, фотографії, певні уточнення, якщо деталізація цього проєкту, якщо це потребує він, тому що знов-таки зіткнулися з моментом, в ході реалізації виясняється, що автор мав зовсім інше на увазі, але вчасно нічого не додав. І протягом реалізації проєкту досить важко буває зорієнтуватися і по-іншому обрахунок навіть інколи буває, якщо там будуть певні уточнення.
Окрім того, цьогоріч ми дозволили з 16 років, тобто залучаємо активно молодь до реалізації громадського бюджету, до такого інструменту демократії. І з 16 років можна як подати свій проєкт, так і проголосувати за проєкт. Пані Катерина, а чому саме 16? Чому, наприклад, не з 14? А до 14-річні теж отримують паспорти, наприклад? Щодо голосування, я з вами погоджуся. Щодо оформлення проєктів, є певні моменти, тому що запит на інформацію, ну, зіткнулася з цим, що 14-річна дитина найчастіше не зробить, а та ж земельна ділянка, до кого належить, ну, той чи інший об'єкт. І таке інше, навчання поки існує взагалі в Україні практика окремо громадського бюджету для школярів. І тому 16, знов-таки, це практика України, це найзручніший вік, в якому вже не дитина і поки ще не дорослий, але трошки інша ступінь відповідальності. І тому ми співпрацювали цьогоріч з молодіжною радою при міській раді. Вони якраз повністю максимально допомагали нам в розробці логотипу громадського бюджету, і за який також хочу наголосити, зараз іде голосування. Ми не приймали одноосібно рішення з цього питання, тому всіх запрошую також на Facebook-сторінці залишити свій коментар, обрати з 4 варіантів, як би ви хотіли, щоб виглядав лого громадського бюджету міста Запоріжжя. І тоді ми робили зріз, не всі студенти розуміють, до чого йдеться мова. Тому от якраз, можливо, з цим і теж пов'язаний вік, саме 16 років. Пані Катерино, які найрозповсюдженіші проблеми виникають у громадян на етапі реєстрації заявки? Перше, ми цьогоріч змінили кількість підписантів під проєктом, тому що окрім того, що потрібно зробити заявку, вона найпроста, немає такого, ну, ми звикли до того, що грантові проєкти, так, або, наприклад, той же конкурс соціальних проєктів «Ми – це місто» вимагають саме проєкт. І там і документи потрібні, і виважено заповнення. У нас все досить просто, сама заявка. Ми прибрали до того ж ідентифікаційний код, тому що він дуже багато визивав зауважень, що люди надають свою власну інформацію. І єдине, що це обрахування кошторису. От це є те питання, яке не дає спокою взагалі при формуванні бюджету, тому що люди поки що не обізнані. Ну, наприклад, ми весь час повторюємо, що якщо ви не знаєте, скільки коштує та чи інша робота, можна просто зайти в Google і, наприклад, на Держстаті там обраховані всі роботи, середня вартість роботи, яку ви можете закласти в свій бюджет. Це потрібно ще роз'яснювати. Ми багато працюємо над бюджетом на навчальних семінарах і тренінгах. І на наступний рік вже закладені кошти, тому що до цього у нас не було нічого на інформаційну освітню програму з цього приводу, то ми вже наступного року будемо окремо і в районах проводити навчання, і окремо і для молоді, і для житлового сектора, і для комунального сектора. Чому? Бо цьогоріч, знов-таки, новина, у нас розподілений весь бюджет на 3 категорії. Є проекти загального значення, і ми саме будемо так і проводити окремо для цих категорій навчання. Проекти загального значення, ну, наприклад, облаштування зони відпочинку в сквері, в парку, взагалі облаштування самого парку, коли всі категорії потреби громадян враховані, проведення фестивалів, флешмобів, яскраві якісь заходи, майже все, що недофінансується, як ми часто говоримо, так, тобто на що немає, не вистачає якихось певних коштів в бюджеті. І це 50% від цього бюджету на сьогодні, це 5 мільйонів. Ми сподіваємося, що наступного року це будуть тільки мільйонники, тобто великі проекти або до мільйону. Далі у нас є ще дві категорії. Перша – це комунальні заклади, комунальні установи, тобто школи, садочки, лікарні, об'єкти культури.
які там дуже багато, вони якраз перші беруть участь в цих проєктах. Ми їм залишили 30% бюджету, тобто 3 мільйони на цей рік, і для них буде окреме навчання. Тому що дуже часто ми зіткаємося з тим, що скільки ми не пояснюємо щодо проблем, до речі, їм, що всередині закладу ми не виконуємо, там є обмеження щодо загальної доступності всіх мешканців територіальної громади, вони все рівно подають такі проекти, бо їм це болить і важливо. І останнє – це 20% житлово-комунального сектору спрямування. Ну, наприклад, освітлення внутрішньоквартальне, дороги, ну, найчастіше подають зони відпочинку, ті ж самі дитячі майданчики, спортивні майданчики. І також зіткнулися з тим, що люди дуже часто не розуміють, де є загальний проєкт, де є саме сектор житлово-комунального господарства. На це будемо звертати увагу наступний рік. Пані Катерина, а хто саме визначає переможців проєкту? Тільки мешканці міста, тому що вони голосують, голосування зараз триває. Можна проголосувати онлайн і офлайн в паперовому вигляді. І кожен в своїй категорії будуть свої переможці, тобто три категорії, і в межах бюджету в кожній категорії. Рейтингове голосування, звісно, хто набрав більше голосів, той і буде вигравати. Але, звісно, що... Тобто вирішальним для обрання переможців це є волевиявлення містян, громадян? 100%. Єдине, чому? Що корективи, ну тому що це громадський бюджет, і як подати заявку, так і проголосувати за неї має громада. Принципи партисипації, які існують в усьому світі, взагалі говорять про те, ну в деяких країнах, наприклад, взагалі весь бюджет міста або територіальної громади певної тільки через волевиявлення громадян розподіляється. Тому ми поки ще до цього йдемо. На сьогодні таке, та, саме так це правильно і важливо, тому що це залучення громади до вирішення питань. Нехай це буде невеличкий бюджет чи кошторис з огляду на весь бюджет міста, але тим не менше вони мають змогу повпливати мешканці на результат, на те, що вони хочуть бачити в першу чергу в розбудові міста. Звісно, що координаційна рада обов'язково перевіряє чесність, правильність голосування, як онлайн-голоси, так і в паперовому вигляді. Ми будемо всі скриньки вскривати, рахувати, дивитися, чи не зіпсовані бюлетені. І вже остаточний підрахунок буде все ж таки винесений протоколом координаційної ради. Пані Катерино, ми знайшли учасників минулорічних конкурсів громадського бюджету та тих, хто вирішив подаватися цього року. Пропоную подивитися наш сюжет. 2 роки тому у запоріжанки Оксани Бугайчук виникла ідея створити японський сад на території Запорізького міського палацу дитячої та юнацької творчості. Потрібні були чималі кошти, тож дівчина разом з однодумцями взялася за написання проєкту, а потім взяла участь у конкурсі «Громадський бюджет». У 2018 році задум профінансували. На жаль, ця ділянка була в занедбаному стані, і 2 роки тому в Україні було чистування Японії. І така ідея виникла – зробити в цьому дворику японську інсталяцію, японський дворик, фотозону в стилі Японії. На думку пані Оксани, найскладніше під час праці над проєктом розібратися в документації та розрахувати кошторис. Труднощі, ну, усілякі виникають, коли в перший раз, то ти не знаєш, як ту чи іншу бумагу заповнити, чи якісь дії зробити. Бажано, щоб ви зробили якісь для себе, ну, так скажемо, розрахунки. І коли ви це робите, ці розрахунки, то на той рік, коли ви подаєте ту ідею в громадському бюджеті, це перша ступінь, коли ви стикаєтесь з якими труднощами. Наприклад, цей проєкт був на 100 тисяч. Коли вже іде, потім реалізовується цей проєкт, то вже ви в 100 тисяч не можете в бюджет войти. Продовжити позитивний досвід вирішили й цьогоріг. Людмила Маринюк, директорка Запорізького міського палацу дитячої та юнацької творчості, подала до громадського бюджету Запоріжжя проєкт «Вітрила мрій». Його вартість – 1 мільйон гривень. Зараз іде голосування за новий проєкт, який ми подали в цьому році. Це проєкт називається «Вітрила мрій».
це освітлення, фасадне освітлення нашого палацу, щоб всі, хто буде їхати через греблі, всі наші гості і містяни бачили наш палац як візитівку міста Запоріжжя. Другий етап – за умови підтримки ідеї громадянами і її реалізація. За словами пані Людмили, тут важливо контролювати підрядників, аби вони втілили проєкт саме так, як замислив автор. Треба йти поряд з цими виконавцями, які займаються реалізацією проєкту, приходити, якщо це потрібно, автор проєкту повинен постійно контролювати і допомагати, і продвигати свій проєкт, бо це дуже такий шлях важкий. За інформацією сайту Запорізької міськради, цьогоріг на кошти громадського бюджету, а це 10 мільйонів гривень, претендують 90 проєктів. Взяти участь у конкурсі проєктів вирішив і запоріжець Анатолій Недоля. Мріє створити на території скверу театрального, що навпроти театру імені Магара, алею зірок, на зразок голівудської. Вартість кошторису – 700 тисяч гривень. Мета цього проєкту – показати, що місто Запоріжжя – це не тільки місто металургів і моторобудівників, це місто творчих людей. А у нас виявляється дуже багато творчих, талановитих людей, які прославились, скажімо так, не тільки на всю Україну, іноді на весь Радянський Союз колишній, і навіть в світі, там в Австралії діячі є, які народились в місті Запоріжжі, були і так далі. Голосування за проекти громадського бюджету Запоріжжя триватиме на сайті Запорізької міськради до 30 вересня цього року. Пані Катерино, пані Оксана у сюжеті зазначила, що проект не був 100 тисяч, але на етапі реалізації ця сума може змінитися. Чому такі ситуації можливі? Я вже зазначала трошки раніше, що ми якраз для того і заклали цьогоріч 10% на інфляційні зміни, тому що середній показник Держстату в Україні інфляція 8-12% кожного року відбувається, і здорожчання матеріалів найчастіше, навіть не стільки вартість робіт. Хоча ми маємо з вами і підвищення, наприклад, мінімальної заробітної плати для робочих, і так само вони мають враховувати це в проєкті. Тому такі аспекти якраз і впливають на здорожчання проєктів, а інколи ще необізнаність автора, тому що не все врахував, не всі тонкощі показав. А коли йде реалізація, виходить, що і це треба зробити, і це якраз про це говорила Людмила Маринюк, що врахувати все і потім проконтролювати, що має задум такий автор, а реалізують його по-іншому, дуже важко. Пані Катерина, а які ще проєкти подані на конкурс цього року? Дуже багато цьогоріч проєктів стосуються якраз інфраструктурної розбудови, але вже паркових зон, тому що є реалізовані минулоріч проєкти. Мені дуже подобається яскравий проєкт щодо Алеї Зірок, який ви привели за приклад, тому що справді, у нас зробили чудову реставрацію площі театральної, але от немає якоїсь родзинки, знаєте, ну як для мене, як на мешканцю, то пан Недоля якраз відтворив оті бажання, а чому б не справді, і не показати, що ми є і інші, і по-іншому поговорити про Запоріжжя. Також є проекти, і це турбує містян щодо зон відпочинку всередині кварталу. Причому це не просто вже гойдалки для дітей або спортивні майданчики. Це цілі території, на яких можуть зібратися різні покоління. І навіть просто попити чаю, тому що зараз стає досить популярним там проведення є будинків, в яких там День сусіда проходить. І оце об'єднання людей навколо питань якраз гуртує. Ну і тим паче, що дуже багато постерів є всередині будинків, кварталів, і зараз вони заповнюються. Є декілька цікавих проєктів щодо проведення фестивалей, незважаючи на те, що останнім часом у Запоріжжі не можна поскаржитися, що немає різнобічних фестивалей, але, наприклад, аж молодь вважає, що їх замало, і подали цікаві проведення декількох цікавих фестивалей, але вже на свій розсуд, як вони їх вбачають, і з залученням народної творчості, і народних майстрів, майстрів не тільки українських, але якраз з залученням діаспор.
Це також важливо, тому що у нас Запоріжжя багатонаціональне місто. І тому такі проекти набувають популярності. Ми, зрештою, йдемо до того громадського бюджету. Я з першого року говорила про те, що бюджет громадський – це те, що ніколи не виконується за кошти бюджету розвитку міста. І от саме до цього треба йти. От ті яскравинки, родзинки, цікавинки – мають відрізняти Запоріжжя так само, ну, але для цього треба ще вчити авторів культурі подачі проєктів і написання їх, і розрахунків. До речі, яскравий проєкт подали щодо встановлення на 30 точках міста Запоріжжя козаків, які би були б вказниками. В Європі є декілька міст такого гатунку, там десь є гноми, десь ще хтось, з вказівочкою на цікавий туристичний об'єкт міста Запоріжжя з QR-кодом. І от знов-таки родзинка. Ми говоримо дуже багато про туристичну привабливість Запоріжжя, про те, що на цьому можна кошти заробляти, так, перепрофілюватися самому місту як такому металургійному гіганту і додати щось інше. Тут якраз теж такий цікавий проєкт щодо пані Катерина, показу. От якраз таки ми, окрім запорізького досвіду, ми також маємо досвід громадського бюджету, який реалізується наразі на Рівненщині. Тому я пропоную подивитись сюжет наших колег з UA Рівне. Впродовж 10 та 12 червня відбулись публічні обговорення та презентації проєктів громадського бюджету Рівного. Цьогоріч їх подано менше, ніж торік – 90, на загальну суму – 40 мільйонів гривень. Джерелом фінансування проєктів є міський бюджет, зауважує секретар Рівнеради Сергій Паладійчук та додає, що наразі триває вивчення та аналіз поданих ініціатив. У випадку, якщо ваш проект пройде, вам потрібно буде дуже тісно і конструктивно працювати з виконавчими органами, тому що вони відповідають за використання бюджетних коштів, вони у випадку якихось негараздів є безпосередніми відповідальними. Авторкою одного з поданих проєктів є рівнянка Левтина Валага. Вона впевнена, що у парку Шевченка бракує пандусів та сходів з перилами. Вона визначила 6 місць, де насамперед потрібні такі об'єкти, і запропонувала профінансувати свій проект з громадського бюджету. Вартість становить 630 тисяч гривень. Наш парк відвідує дуже багато мамочок з колясками, і не кожна може ту коляску підняти. А старі пандуси, ну, не ризикують їми користуватися. Тож постала така проблема. Також у нас багато людей з інвалідністю з колясками відвідує парк та з велосипедами. Парамедик Андрій Стахнюк пропонує навчати рівнян до медичної допомоги. До вашої уваги кадри, як подібне торік організовували волонтери з медколеджу. Влада міста планувала запровадити таку систему у школах. Автор переконує, навчання у центральному медцентрі теж буде корисним і доповнюватиме міський проєкт. Большая проблема до медицинской помощи. Велика проблема в нас до медичної допомоги. Правильно викликати швидку, правильно визначити, що з пацієнтом і як надавати першу допомогу. Нещодавно був випадок, коли ми приїхали на виклики, пацієнт лежав на животі. Поруч були молоді люди, які не змогли нічого вдіяти. У понеділок було найбільше запропоновано освітніх проєктів, схожих на цей спортмайданчик біля 19-ї школи. Присутнім на обговоренні нагадують, що реалізація такого проєкту означатиме, що школа та сам майданчик мають бути постійно відкритими. Одна з головних вимог – це так звана загальнодоступність, тобто будь-які проекти, які подаються на громадський бюджет, вони мають бути доступні для всіх громадян міста. Тобто не може бути таке, що, припустимо, десь в якомусь приміщенні якийсь кабінет, цей кабінет закритий і люди не можуть в нього попасти, да, тому це така загальна доступність. Ну і, безумовно, це вимоги до всіх проєктів, які фінансуються з бюджету. Тобто це має бути кошторис, має бути експертиза, має бути проведений аудит. На сьогоднішньому обговоренні найбільше проєктів стосувалися сфери комунального господарства. Загалом доопрацювання проєктів триватиме більше 3 місяців. Потім їх винесуть на голосування рівнян. Пані Катерино, в сюжеті було зазначено, що кількість заявок у Рівному зменшується. Якщо ми подивимося зараз статистику, яку ми знайшли на сайті Запорізького громадського бюджету, кількість поданих та реалізованих заявок, а це з 2016-2018 роки, зменшується. Така сама проблема і в Рівному. Чому ми спостерігаємо таку тенденцію? Ну, в кожному місті насправді вона різна. В 19-му році, якщо ми додамо до цієї статистики, вона в нас вже пішла вгору суттєво, тому що 147 проєктів вже поданих. Чому зменшилось?
Чому зменшувалось? Ну, два аспекти. В перший рік було 225 поданих проєктів. Так само і ще менше голосуючих у нас. В 2016 році було подано багато проєктів від комунальних закладів. І перший рік ми пропускали всі. У нас не було таких серйозних обмежень, але точилося багато дискусій серед громадських діячів і громади як такої. Чи потрібно на комунальні установи і заклади виділяти додатково ще й громадський бюджет? А як же всі інші проекти? А як перемогти просто містянам? Тому у нас і є обмеження сьогодні взагалі виділення в окрему категорію і всього 3 мільйони на ці проекти. Тому, звісно, що коли ми обмежили садочки, школи, ну всіх в тому, що загальнодоступний проект не можна всередині, що там має відбуватись на загальній території, і вже відпала певна кількість проєктів. До того у нас перший рік були тільки малі проєкти, це 300 тисяч, а другий рік ми ввели великі, можливість об'єднувати проєкти. І тому у нас вийшло так, що після об'єднання, знов-таки, ну якщо до 1 мільйон – це 3 проєкти, тут потрібно коректно дивитись на цю статистику, тому що є певні, все ж таки, ну, об'єктивні причини того, що знижувались. А окрім того, останній рік у нас взагалі співпали два одночасно конкурси. «Ми – це місто» проводило конкурс соціальних проєктів і громадський бюджет. І якщо говорити про те, що через конкурс «Ми – це місто», хоча і менша сума, але реалізація в цьому ж році відбувається, то громадський бюджет – це все ж таки напрацювання на наступний рік, то, звісно, що в першу чергу автори подавались туди, а вже потім на громадський бюджет, і велика кількість не встигла. Нас дуже просили подовжити термін подачі, але ми не відійшли від цих строків. Цьогоріч ми бачимо, що і освітні заходи, які ми провели, і навчання, і розведення в часі цих двох проєктів серйозних для міста, і взагалі зміни, які ми ввели в положення, вони дали суттєві результати. І майже вдвічі ми збільшили кількість проєктів цьогоріч. Щодо голосування, тут я вам хочу сказати, що два суттєвих моменти. Перший – це реклама, яку дає виконавчі органи влади щодо взагалі такого процесу в місті. Якщо не було коштів, жодної копієчки у нас закладено за ці 3 роки, то, звісно, і рекламувати ми могли виключно з вуст в уста за допомогою телебачення, на якому, ну, в час процесу або подачі проєктів, або голосування нас запрошували. Але цього замало. Мешканцям потрібно постійно нагадувати, що є таке. І що є такий конкурс, і що справді, дивіться, ось реалізований, і що справді можна виграти. Тому що от аспект зневір'я, він теж грає важливу роль. Другий момент – це коли автор сам зацікавлений має бути. У нас не завжди автори зацікавлені в тому, вони подали проєкт і забули про нього. А тут важливо, щоб вони також проводили агітацію і говорили про це. Дякую, пані Катерино, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую нашим автоглядачам, що сьогодні були з нами. Нагадуємо нашим автоглядачам, що сьогодні ми говорили про громадський бюджет Запоріжжя 2019. Дякую, що були з нами. На все зустрічі. Залишайтеся спільним. До побачення.